Поки чекаємо інформації про від офіційних представників щодо нічного обстрілу Миколаєва. Є підтвердження щодо вчорашніх прильотів. Унаслідок обстрілу росіянами села Висунськ Миколаївської області загинув 8-річний хлопчик. Ще 3 дитини та 2 дорослих зазнали поранень. Про це повідомили прес-служба Офісу Генпрокурора. 3 вересня росіяни обстріляли село з реактивної системи залпового вогню із застосуванням заборонених касетних боєприпасів. Внаслідок обстрілу також пошкоджені приватні житлові будинки.